Луцька громада не залишається осторонь допомоги військовим на Харківському напрямку і продовжує активно підтримувати наших бійців, які наразі перебувають у найбільш гарячих точках фронту і беруть участь у запеклих боях на півночі Харківської області. Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, для підрозділів, де ось уже який день поспіль тривають важкі зіткнення із ворогом, відправили необхідне військове обладнання, яке допоможе якомога ефективніше відбивати наступ ворога і наближати нашу спільну перемогу. Ми знаємо, яка зараз складна ситуація на Харківщині, зокрема на півночі області, де йдуть дуже гострі, дуже жорстокі бої. Наші військові намагаються не дати прорватися окупанту далі ближче до Харкова, і ми відгукнулися на заклик допомогти, передали, зокрема, 92-й, 42-й бригаді. Сьогодні 20 мавіків звичайних, 12 мавіків з тепловізійною камерою із посиленим зумом, передали 50 FPV-дронів, 6 спеціальних посилювачів сигналу і тепловізор. Ця вся допомога в найкоротший строк буде доставлена відповідно нашим військовим, які сьогодні беруть участь в безпосередніх боях на Харківщині, для того, щоб вони ці бойові завдання, які перед ними стоять, могли виконувати значно ефективніше. Тому що сьогодні є така потреба, вчора спілкувалися з відповідними представниками військових частин і сформували такий запит.